Дональд Трамп за єдину і неподільну Іспанію. Про це президент США заявив під час зустрічі з прем'єр-міністром Іспанії. Трамп приймав європейського лідера у Білому домі. Політики обговорювали референдум щодо незалежності Каталонії. Вашингтон підтримує офіційну позицію Мадрида, хоча й розуміє суть вимог жителів Каталонії. Іспанія – прекрасна країна, і вона має залишатися об'єднаною. Я стежу за тим, як розгортаються події там. Я знаю, як формувалася Іспанія століттями. Так, прем'єр забороняє їм проводити референдум. Проте я переконаний, така ідея не сподобається людям. Я лише можу сказати, що я особисто думаю. Я хочу, щоб Іспанія залишалася об'єднаною.